Значить, огляд конференції JAConf 2017. Я там був, бачив, зараз буду все потрошки розказувати. Постараюся передати не стільки текст, скільки дух конференції, щоб якось теж трошки вас запалити тими всіма ідеями, які там розказували. Власне, чому я? Я досить часто їжджу на ці конференції. Десь, напевно, 4 чи 5 років підряд, якщо не помиляюся. Ось. З кожним разом ці конференції стають краще, цікавіші, краще організовані. Ось. Далі. Яка адженда? Ну, в принципі, немає адженди. Тобто є, ну, те, що було по порядку, те й буду розказувати. Я планую десь 45 хвилин розповідати, плюс, можливо, 5 хвилин на питання. І пам'ятайте, що це все тільки моя думка. Тобто я це бачив, як я бачив, я сприймаю, я так вам переповідаю. Буде там, звичайно, є ще інші огляди конференції, є самі доповіді, буде відео, і ви можете сформувати ще й свою думку і порівняти з моєю, але поки що та, як є. Ось. Ну, щось типу інтродакшена. Цього року конференція мала 5 повноцінних потоків. Організатори сказали, що більше по кількості потоків вона рости не буде. Це є межа. 5 потоків. Цього, в принципі, достатньо. Вони досягли того, що хотіли. Прекрасне місце проведення конференції. Всі зали досить близько один до одного, буквально в хвилині, максимум в хвилині ходьби. Якщо порівняти там з попередніми місцями, то це могло зайняти 5-10 хвилин ходьби. При середній тривалості доповіді 40 хвилин до години. Це ви досить багато втрачаєте, тому що деколи треба переходити. Тому що буває, що ви зробили неправильний вибір і пішли не на ту тему, не на того спікера, на якого би хотіли. Ось. Там місце, якщо ви подорожуєте машиною, там є місце для парковки. Просто ну, принаймні в цьому місці так було. Я сподіваюся, що вони місце не мінятимуть. Потурбуйтеся, подивитися, прокласти Google Maps і подивитися, як туди заїхати, бо там завжди так очевидно. Ось. Якщо потягом подорожуєте, там також є можливість пройти пішки досить швидко, і то недалеко, навіть по міркам Франківська, наприклад, не тільки по міркам Києва. Ось, тому місце досить прикольне, я сподіваюся, вони його залишать. Ну, досить важливе місце проведення конференції, тому що ви там будете перебувати довший час, і якщо воно комфортне, то вам комфортно все це сприймати. Отже, значить, конференція тривала 2 дні, і в перший день я вибрав доповіді. Ну, я буду зразу по ходу доповіді, тут виділені будуть у вас. Я буду розповідати або про спікера, або про доповідь, тобто чому я вибрав саме цю доповідь, що там було цікавого. Якщо є матеріали, слайди, то вони будуть, є на цьому сайті JConf Materials, там може бути презентація вже ППТ-шка і може бути з часом відео з'явиться. Ось. Тому зазирайте туди, дивіться і насолоджуйтесь інформацією від, так би мовити, від, ну, на власні очі. Отже, перший я вибрав презентацію Ніколаса Франкеля, і ну, мені взагалі його презентації подобаються. І я би, ну, в нього досить гарний, цікавий стиль розповіді, досить легкий, досить зрозумілий. При тому він вміє пояснити досить просто складні речі. Тобто мені це подобається. Чому я не пішов на JUnit 5, хоча я люблю Test Driven Development і все таке? Тому що я був на доповіді по JUnit 5, правда, в іншого спікера, ще на попередній конференції. Вирішив не йти. Тим більше, що, як ви бачите, тут вони тут тепер організатори зробили досить цікавий такий хід. Вони ще й помічають, які доповіді є, це якби introduction, тобто оглядові, які є оце це мозок намальований, це може бути не видно. Deep brain, що там може бути досить складні речі. От таке. Тому, в принципі, я вибрав цю презентацію по Kotlin. Вона мене дуже надихнула, оскільки Kotlin зараз є в релізнувся, тобто є перша версія. Він сумісний з Java 6, він може працювати спільно з Java 6, тобто ви можете викликати класи Java 6 з Kotlin, класи Kotlin з Java 6.
Там це мова така досить утилітарна, хоча це й динамічна мова. Тобто там є речі, які необхідні, але там немає цієї занадто великої гнучкості скали або груві. Тобто вона є типізована все-таки, тобто дозволяє, дає якийсь комфорт, якусь визначеність програмісту, при тому, що вона є динамічна. Тобто ви можете докинути метод до класу, тобто стандартні речі. Тут ви маєте property в цій мові, тобто вона за вас генерує сеттери і етери, ви хочете, можете передефайнити це все діло. Тобто, от таке. В цьому плані вона є досить зручна. Також вона там, по-моєму, вона null safe, тобто там вам на етапі компіляції будуть попередження, що у вас десь там може прийти null, не null, таке. Якщо ви поїдете на конференцію таку вперше, вдруге, наприклад, якщо у вас десь рівень інтермідо, я би радив ходити, наприклад, ще на доповіді Якова Файна. Вони деколи є досить цікаві, у нього досить цікавий погляд на життя і на девелопмент. Тобто там є в нього що послухати, і якось на місце музей стають після його доповіді деколи. Друга доповідь це є доповідь Олексія Федорова про те, як потоки допомагають один одному. Взагалі, мені подобається слухати презентації Федорова, ще є такий Шипілєв. Вони знайомі з Java Internals, і вони можуть дуже добре і зрозуміло розповісти про складні речі. В даному випадку дуже гарна була розповідь про те, як потоки можуть взаємодіяти між собою. Тобто, ми звикли робити синхронайз методи, щоб точно знати, що там ніхто не вліз. Тут навпаки можна покладатися на те, що хтось поміняє цю зміну. Тобто, якщо один потік перевірив, що вона там не нул, наприклад, і щось з нею хоче робити, він собі може робити. Якщо там нул, то навіть інший потік може на іншому етапі поправити цю зміну, вона стане не нул. Тобто ви перевірили раз, перевірили другий раз уже. Ну, це дуже утрирую, я там у нього був значно яскравіший, цікавіший приклад. От таке. Тобто презентації Федорова взагалі дуже радив навіть пошукати по YouTube. Я думаю, що, до прикладу, оця презентація точно є на YouTube, або ця, або якась подібна, тому що середи існують давно, і то не є те, що появилось в Java 8, там, чи щось тільки ще релізнулось. Тобто, я думаю, що він з цієї презентації вже десь був, і її можна послухати, подивитися. На жаль, я не здогадався сам погуглити, щоб закинути зразу лінк. Ось. І третю презентацію, яка. Зараз я перелисну сторінку. Третю презентацію, яка мені дуже гарно зв'язалася з першою, це є Gradle 4.0. Цей доповідач був тут вперше, ну, принаймні, його бачив вперше, але реально дуже класно розказував. Власне, плагіни до нового Gradle можна писати на Kotlin. Я маю досвід написання плагінів для Gradle 2 на Groovy, і я вам скажу, що це є такий досить болісний процес постійного логування, тестування, і потім саме важке спробувати визначити, чому ваші тести проходять, і вроді би все нормально, і генерується так, як треба, а на бойовому проєкті працюючи чуть не так. Це досить складно. Тут він показував, як можна вже підлінкати кілька проєктів в Eclipse або ідеї, причому підлінкати навіть проєкт плагіна до самого білда. Тобто це було вже. Ну, така досить вищий рівень інтеграції, розповів про нові фішки Gradle, там прискорення білда, кешування, чому вони це роблять, як вони це роблять. Було досить цікаво і дуже така якісна доповідь насправді. Хоч пише, що це introduction, але це був такий досить якісний introduction, як би сказати, це такий трохи глибший introduction, ніж звичайний. Наступну доповідь я пропустив, тому що був обід,
І тому що я не мав що вибрати і не хотів псувати собі настрой конференції, ідучи на доповідь, яка мені буде не цікава зовсім. Тому якось так сталося, що я пропустив, хоча, можливо, варто було сходити на щось. Так, зразу по ходу. Так, там є обід на конференції, досить хороший, правда, деколи черги є. Ну, це така справа. Просто, ну, якщо ви на цю конференцію будете їхати, можете розраховувати, що вам, в принципі, ззовні, поза межами конференції, харчуватися і не доведеться. Або мінімально доведеться. Ось таке. Так. Отже, йдемо далі. Далі я вибрав презентацію по Java 8, хороші і погані речі в Java 8. Тобто це, власне, не хороші і погані речі в Java 8, а як люди пишуть, добре або погано. Тобто, які є випадки, ну, як можна зробити поганий код на Java 8, як можна зробити хороший код на Java 8 в плані використання цих нових фіч, стрімів, опшеналів і так далі, де їх треба використовувати, де їх не треба використовувати. Тобто, ну, пам'ятаєте, що full is a tool is still a fool, тобто тут головний заклик цієї презентації був, щоб використовувати свій інструмент правильно. І досить багато було ну, таких прикладів яскравих, що занадто сильно використовується optional, коли там дійсно деколи це не потрібно. Або деколи можна було зробити. Ну, якщо є Java 8, то це не значить, що все, що було в Java 6 чи в Java 7, воно погане. Деколи можна зробити простішу перевірку там, без стрімів і так далі. Ви, якщо є питання, то ви перебивайте, якщо так по ходу, бо то може забутися, щоб я не листав слайди, і таке, тому що це буде такий досить швидкий огляд. Ось. Потім наступна презентація це було. Я вибрав Hitchhiker Guide по Java Cluster Loading і можливо є питання, чому я. А, це вже не буде пізніше. Чому я не вибирав Spring Hibernate, Spring і так далі, то я розповім пізніше. Ось, значить, чому я пішов на Java, на Hitchhiker Class Reloading? По-перше, через те, яка інженер якої компанії буде це представляти. Це є зараз turnaround, і хто знає, що це за компанія. Якщо хтось не знає, то це вони роблять JRebel, XRebel, які дозволяють прискорювати девелопер, підгружати класи на люту, на різні application сервери і так далі. То деколи на деяких application серверах з цим дійсно є проблеми, і вони допомагають з цим рішати, тобто вони знають, про що будуть розказувати. Тут найбільше, що було цікаве, це те, як можна працювати з Java Agent. Таким новим, ну, новий, не дуже новий функціонал, який дозволяє якось робити інструментацію коду на люту і так далі. Тобто він дозволяє влізти на якомусь етапі в роботу JVM-а. Там був приклад написання, я, на жаль, спробувати не встиг, щоб показати і презентувати. Ну, насправді такі приклади і підготовка такого прикладу займає досить багато часу, і це все-таки окрема презентація. Якщо досвідчений інженер зараз turnaround 45 хвилин мав про що там розказувати, то мені тим більше там багато що доведеться і попробувати, щоб на такий же час розповідь зробити, і щоб вона була змістовна, а не просто водичка. Тому ось таке. Тут в принципі все, і вже останні презентації, то вже завершення дня, і ну, передостанні презентації. Я мусив піти на презентацію від хлопців з Grammarly, тому що це є український стартап, це є щось нове, таке сильне, і
Вони по свіжим, фактично по свіжим слідам вони розповідали, як це все створювалося з різних аспектів. Кластеризація за допомогою фреймворка Galera, як вони пробували з MySQL працювати, як вони підбирали іншу базу, як вони стикалися з такими тривіальними і нетривіальними задачами. Ну, якщо, звісно, якщо ви працюєте з високонагруженими серверами, з кластерами, з реляційними базами даних, то вам ці речі можуть бути відомі, знайомі, і ви самі по них можете розповідати презентацію. Я ж працюю з нереляційною базою даних, у нас не є високонагружені сервери, і мені це дійсно було цікаво, щоб знати, якого роду питання виникають при створенні таких систем. І це було дійсно дуже цікаво, і однозначно хочу подивитися в сторону фреймворка Галера. Дуже прикольна назва. Хто читає сайт «Прекрасне IT», то перегукнеться там з багатьма назвами це діло. І як вони його використали, то ви, будь ласка, чекайте. Появляться відео, і обов'язково подивіться відео цих хлопців, тому що вони дуже, дуже гарно розповідають про складні речі. І на кінець, я завжди на кінець першого дня стараюсь вибрати якусь легку презентацію, яка буде так якби, таким гарним завершенням, якимось трошки розслабоном, тому що все-таки слухати різні складні речі довший час, це трошки втомлює. Під кінець хочеться щось такого легкого, концептуального, а деколи навіть спірного. І от, якщо вам треба щось таке хороше і спірне, то я би, ну, один з спікерів, на якого варто ходити, це Єгор Бугаєнко. Хто не ходив на Бугаєнка, хто не бачив ні одної презентації Бугаєнка, то негайно собі вводьте в YouTube Єгор Бугаєнко і насолоджуйтесь. Це людина, яка вміє робити спори з нічого. Якщо ви знаєте цей прикол, що спорити з інженером це все одно, щоб борсатися з свиною в грязюці, і в якийсь момент ви зрозумієте, що свині це подобається. Оце дуже яскравий приклад. Тобто тут ще така тема зачеплена, скільки ти коштуєш. Власне, Єгор розказав прості речі, він, ну, та як власник компанії, він розказує, якими принципами він керується, коли він наймає собі сабконтракторів. Десь це валідно, десь це невалідно, в різних компаніях різні відношення, різна філософія по роботі з працівниками, але десь доля правди, ну, то є одна з крайностей. Тобто, у Єгора дуже багато крайностей, це є одна з них. Тобто він більше звертає увагу не на досвід вашої роботи, а на те, скільки ви різних речей знаєте, скільки ви, який у вас багатий GitHub, який у вас багатий Stack Overflow в плані питань і відповідей. Ну, зрозуміло, тобто є різні, скажімо, якщо є водійський досвід, є водій маршрутки, який катає 20 років по тому самому маршруту і наїздив там 40, там скільки там тисяч кілометрів. І є водій, який їздить по всій Україні, Європі, світу, і він наїздив цих самих N тисяч кілометрів, але ці тисячі кілометрів дуже різні. То зрозуміло, в кого є досвід керування багатший. Тобто не є стаж. Не є мірилом досвіду. Тобто, якщо ви 5 років, там 10 років в Java, це деколи не є мірилом досвіду. Це є ваш стаж, і деколи це є ваш мінус, тому що, ну, він каже: я не збираюсь платити людині більше тільки за те, що вона довше працює з Java. Я хочу платити більше людині, яка краще працює з Java, яка не буде допускати простих помилок там, і так далі. І десь він в цьому плані правий. Також він досить, це вже не тільки від нього, я вже багато разів чую такі тренди, що не можуть платити, скажімо, вищу зарплату тільки через те, що ви живете в дорожчій локації. Скажімо, якщо Київ дорожче, ніж Львів, а Львів дорожче, ніж Франківськ, то це не значить, що в Києві має бути вища зарплата, ніж у Львові, а в Львові вища, ніж Франківську. Найдіть собі дешевшу локацію і живіть там, і заробляйте гроші, щоб ви мали досить в своїй кишені. Тобто тут таке співвідношення, чи ти вартий свого сніданку, тобто чи ти заробляєш на свій сніданок. Дуже спірна доповідь, дуже така спірна. В нього є стаття на цю тему, теж досить спірна. Він презентував на презентації всі
відповіді і хибні підписки, які йому писали під тою статтею, там, скільки коштує твоя сестра, там, ти трошки наглий, і так далі. Такі всякі були в нього досить жорсткі відповіді. Він на це реагує так. Ну, принаймні на сцені він на це реагував вже нормально. Я не знаю, як там, коли це було діло. Ось таке. Тобто дуже раджу це послухати. Отаке було завершення першого дня. В загальному ще для себе виніс це. Я зразу захотів попробувати писати на Kotlin, попробувати зв'язати кілька проєктів, плагін на Gradle з проєктом на Gradle, попробувати віддебажити плагін. І в перший вечір у мене це, звісно ж, не вийшло. Тому я це не показую на цій презентації, хоча хотілося б. Тому вибачайте. Отже, їдемо далі. Наступний день. Наступний день почався з відсутності вибору. На всі потоки була Java Puzzlers. Не знаю, це на любителя взагалі. Ну, не було вибору, куди йти, там були цікаві речі. Задачки типу не на логіку. То треба просто знати деколи. Як вам пояснити? Java писали люди, API дизайнили люди. Десь вони зробили так, десь інакше. Тобто зробили звичайну людську помилку. І вгадати чисто логічно, яку вони зробили з можливих помилок, досить важко. Тому тут ви або знаєте, або ви слухаєте, яка ж там все-таки грабля знаходиться за тим чи іншим пазлом. Потім я пішов на доповідь 4 справжні стрімін аплікейшени, архітектури і так далі. Ось цей доповідач був на JConf вперше. І чесно, мені було дуже важко його слухати в плані того, щоб розуміти загальну лінію доповіді. Зазвичай в хороших доповідачів по всій доповіді є якась загальна лінія, якась ідея, навколо якої будується вся доповідь. І цю ідею зазвичай можна сформулювати десь плюс-мінус одним реченням. Тут мені було дуже важко зрозуміти, про що він розказує і що він хоче донести. Тобто, можливо, то варто передивитися, можливо, то було занадто скомкана доповідь, і треба передивитися, ставлячи на паузу і пробуючи, я не знаю. Тим не менше, я її покинув і пішов на план Б, минаючи всі можливі спрінги і спрінг-бути. Пішов на те, як знаходити дедлоки в коді без того, щоб в них заходити. І там це була справді те, що я хотів би послухати. Тому що я попав на другу половину, коли буде відео, ви побачите ще першу, і я теж її побачу. І мені цікаво, що там було в першій половині, але в другій половині це вже була більше така практична частина, де використовуючи різні інструменти, зокрема, компанія DevExperts має свою імплементацію Java Agent та DL-Check, яка дозволяє знаходити дедлоки в коді якось. Доповідач показав на цьому на слайдах, що вона досить швидка. Ну, поки що, принаймні, вона швидша, ніж інші. Але тим більше це є GitHub, це є open source, можна подивитися, як це зроблено. Вони порівнювали з Дакапо бенчмарком. Крім того, в них на GitHub є sample Java agent, простого для всяких різних потреб, можете його собі екстендити і так далі. Тобто це було для мене буквально за 15 хвилин презентації. Я отримав цю інформацію, був дуже щасливий, що я знав якісь нові речі і можу їх в якийсь момент використати на проєкті, коли буде в тому потреба. Принаймні попробую якомога швидше і, можливо, щось десь і напишу. Розповідати може не буде, а написати можна там невелике буде щось, але цікаве. Отже, після перерви я вирішив знову брати нового доповідача. Чесно, я пропустив початок, я не знаю, як вимовляється правильно ім'я і прізвище, вважатиму, що назвав Авішай, ось інженер з ізраїльської компанії VIX, яка була теж спонсором конференції. І про що він розповідав? Він просто розповідав про дуже прості речі, про
те, як будуються високонагружені системи, як будується черга з повідомленнями до рестів і обробка їх рестами. Тобто, ну, не з технічної точки зору, тому що то все гуглиться. А як саме розрахувати, скільки часу може собі дозволити обробляти REST-сервіс запрос? Як може бути організована черга, щоб все не завалилось? Тобто, залежно від нагрузки, залежно від вимог, чи вам важливо обробити всі запити, чи ви деякі можете дропнути і пояснити, ну, і це пояснить клієнтам. Клієнтам може бути інший сервіс. І це пояснить клієнтам, що треба трошки почекати і спробувати пізніше, тому що зараз ці сервіси перегружені. Тобто тут було таке цікаве поняття, як back pressure, тобто зворотній тиск, тобто ваш REST-сервіс, ваша ця вся конструкція з черги REST-сервіса має могти респонсами, що я зараз не можу обробити, це вроді 503-й респонс, пояснити, що почекайте. Сервіса перегружені. Трошки пізніше ми обробимо ваш запит, ви попробуйте його переслати пізніше. Оце був основний посил, в принципі, цієї презентації. Все решта, це була та якби обв'язка, як це можна порахувати, скільки ж можна серверів навішати, скільки можна рестів навішати, скільки клієнтів, скільки запитів можна обробити. І навіть були формули, як в зворотньому порядку порахувати. Тобто ви бачите, скільки, яка у вас нагрузка, і ви можете вирахувати, скільки у вас зараз клієнтів. То маючи нагрузку там за хвилину, за годину, ви можете вирахувати, скільки приблизно у вас було клієнтів за цей період часу. Ось. І, звісно, друга презентація по Grammarly, я не міг її не пропустити. Не міг її пропустити, і тому я то навіть не стояло питання, на яку доповідь іти. Тут вони взагалі розповіли більш цікаві речі про те, як вони тестували цю архітектуру. Тобто, мало того, що вони мали задизайнити архітектуру, яка дозволяє працювати з різними документами, різним клієнтам, і вони зробили дуже багато хороших рішень і досить цікавих інженерних рішень. Скажімо, вони використали Apache Zookeeper, де вони тримали ендпойнти, але не просто ендпойнти рестів, а ендпойнти документів. Тобто в URL реста вже була вкладена і ID-шка, там, координати документа. І це, ну, тобто, фактично, це дозволяло перевіряти не чи нода жива, там, а чи документ закритий, не закритий і так далі. Тобто вони використали вже готове рішення для вирішення їхньої задачі, і тобто написали своє. Це вже є плюс. Досить цікаво було описано, як вони цю архітектуру тестували. Тобто вони мали різні движки бази даних, вони взяли. Майже всі речі, які вони використовували, мали embedded версії. Вони зробили те саме, тільки менше, і тестували відмову різних елементів цієї всієї системи, і як решта системи буде себе вести, як вона буде на це реагувати. Тобто зробили, так би мовити, тест архітектури, близький до бойових умов. Основний посил цієї презентації був в тому, що ви не можете завжди підібрати правильну архітектуру. Архітектура насправді це є просто набір трейд-офів, набір якихось десь поступок, десь виграшів, коли ви досягаєте якоїсь тої цілі, яку треба. І тому деколи зміни реквайрментів, зміни пріоритетів і призводять до зміни архітектури. Не можна зробити таку аж дуже флексибл архітектуру, щоб вона була хороша. Тому от такий був основний посил цієї презентації, принаймні для мене. Ось. Далі. Після. Так, то був обід, напевно. Та, це був обід. Після обіду я зайшов не на ту доповідь. Оце, що виділено жовто, я пішов. Я подумав, що це є наступна доповідь. Пішов на цю, почав слухати, зрозумів, що це не то. Але все одно трошки цікавих речей почув. І, ну, відверто, можливо, хтось знає, хтось не знає. Я не знав про такі речі, що, наприклад, JetBrains має свою тулзу для генерування
Domain Specific Language, ця тулза дозволяє мало того, що цю мову згенерувати, скомпілювати, вона ще вам в самій ідеї робить підсвітку синтаксису по цій мові, код compute по цій мові, там з доступних значень, щоб ви не помилилися при конфігурації, там, якщо у вас складні конфіги якихось речей. Тобто воно є досить корисним. Подібне, я вже тут погуглив, для Eclipse є Xtext проект, плюс-мінус такий самий, тільки для Eclipse. Тобто вони собі паралельні, вони собі окремі. Але задачі вони вирішують схожі і ведуть себе вони схоже. Але усвідомивши, що далі мені ця тема буде не цікава, я потихеньку перейшов на ту, на яку і планував іти, Visualizing Java Code Bases. То така була фанова презентація. Я, чесно кажучи, думав, що там буде трошки нудніше і складніше, але більшість інструментів, які розповів Андрій Адамович, це є інструменти, які працюють з Gitlog. Тобто вони дивляться історію комітів і щось там вам візуалізують. Що саме можна візуалізувати? Є дуже прикольна бібліотека, зараз, щоб я не помилився, Gours. Вона дозволяє робити відео з Git History. То таке буде як ці експлайни, або як фрактали, такі фрактальні відео. Тобто, хто там десь коміти, десь бранчі мерджиться і так далі, там файли пропадають. Таке фанове відео можна зробити. А з серйозніших інструментів показували Codacity, MAT. І, по-моєму, JQ Assistant. В основному ці інструменти призначені для того, щоб знаходити код каплінг, і вони аналізують Gitlog на предмет того, які файли часто міняються в парі. Які файли часто міняються в парі, ті і coupled. Тобто немає великої такої логіки. Ну, тобто немає там якоїсь складної математики в тому. Дуже все просто. Люди самі поможуть знайти те, що дуже в парі міняється, і все. Головне мати довгий гітлог. Ось. Це був такий основний посил цієї презентації, але це було досить корисно, тому що можна прикрутити до свого проєкту ще один аналайзер і познаходити, де ж у нас що не так. Наступна презентація була від Богдана Сторожука, Concurrent Data Structures. Була досить така глибока презентація. Що мені там сподобалось? Мені сподобалась основна ідея в тому, що тобто Circuit Breaker це є запобіжник. Звичайний запобіжник. Тобто, якщо у вас десь є якісь непотрібні цикли або дедлоки, то можна поставити, так мовити, якийсь запобіжник, який буде це розбивати. Там було багато по. У мене є на цій презентації окремий слайд. По різні тайм-лімітери і різні локи, вони для того, щоб, так би мовити, балансувати нагрузку на чутливу ділянку коду. Звичайно, можна поставити синхронайзд, і все дуже добре, і це працює залізно, але він сказав, що швидкість може падати до 30 разів. Тобто вони гналися за швидкістю. І тому вони гралися з цими всякими atomic rate limiterами і stamped локами. І щось працювало, щось не працювало, то на цьому. На сайті JE.conf є слайди до цієї презентації, і тобто можна принаймні проклацати, і все одно без відео то буде досить важко зрозуміти, але деякі речі можете там собі побачити, там куски коду будуть і так далі. Що було цікаво для мене, це є інструменти для тестування конкуренції, це JC Stress. Ну і приклад був, в принципі, на JC Stress досить цікавим підходом до тестування. Тобто ви описуєте акторів, ви описуєте арбітра, який буде
вирішувати, що і як там. Можливо, я би навіть показав, але це, я думаю, що буде зайвий час займати переключення. Ви собі подивитесь, це 147 слайд на презентації. Власне, там є кусок коду, як це все тестується, як це все легко, гарно описується анотаціями, якийсь певний кейс. Все решта на себе бере бібліотека JCStress, тобто вона там грається з швидкістю середів, з локанням, нелоканням і так далі. Досить цікавий і зручний інструмент, якщо треба працювати з потоками. І остання презентація на цій конференції. Я пішов на доповідь Романа Цепука, він працював на SoftServe. Ми з ним працювали на TLRampup програм, потім він пішов на логіку. Ось і, власне, він вже як інженер логіки робив оцю презентацію. В принципі, звісно, можна було сходити і на Бугаєнка, але я вже раз був, тому вирішив сходити до Романа і послухати, що ж він розповість. Тому що ну, мені була цікава тема, тому що я люблю TDD. Я люблю, коли тест описує, що робить метод. Тобто, коли тест є живою документацією, і якщо я не знаю, що ж метод мені поверне, я заходжу в тест, і я бачу, що при таких параметрах він мені верне те, при таких параметрах верне те, при таких параметрах верне те. Мені не треба пробувати ще четвертий раз, що ж він мені верне при моїх параметрах. А якщо й треба, то я зроблю четвертий тест. Ось. Тобто, от такий підхід мені подобається. І тут теж досить цікавий підхід, як генерується власне документація на основі тесту. Я думаю, що це буде прямо на основі тесту генеруватися, але з тесту беруться тільки приклади вхідних, ну, входи і виходи. А крім того, в тесті ще треба описати, ну, так якби ви асертами все одно описуєте, асерт Z, там такий-то параметр прийшов з таким-то респонсом. І плюс є спеціальні асерти для від бібліотеки SpringRESDoc, які так, вони перевірять, чи в REST є той параметр на вході чи на виході, і як побочний ефект вони запишуть в файл документації, що в такого-то endpoint є такий вхідний чи вихідний параметр з таким-то значенням. Якщо цього параметра в REST вже нема, то у вас впаде тест. І це був основний посил, що ви можете написати документацію, опис документації не анотаціями над REST-методом, як це робиться в Swagger, а текстом і асертами в тесті, і якщо анотація в Swagger вам плюс-мінус ще є, ще нема, тобто воно, якщо ви заберете параметри, ну, глобально нічого не поміняється, то тест у вас впаде. І це була основна різниця, і це було досить цікаво. Крім того, знав про можливості бібліотеки ASCII Doctor. До речі, O'Reilly пише книжки, використовуючи цю, ну, тобто вони роблять уже верстку книжки, використовуючи цю бібліотеку, і можливості в неї досить такі потужні. Тобто можна собі її теж десь використовувати для генерації власної документації або для якоїсь генерації контенту. Плюс-мінус все, що я міг би вам розповісти про цю конференцію. Взагалі, в загальному враження дуже хороші у мене, і дуже багато чого руки вже чешуться попробувати, і будуть відео, передивлюся ще, все, що тільки можна передивитися, і ну, вам раджу теж дочекатися цих відео, подивитися, і по можливості з'їздити на цю конференцію. Це досить високого рівня конференція. Друзі, які їздили, скажімо, на DevOps в Польщу, казали, що це той же рівень, що й DevOps в Польщі, просто ціна трошки інакша там і там. І плюс то за кордон їхати, а то в нас в Україні. І от таке. Якщо щось ще може цікавить, то питайте. Питань немає, або хтось на м'юті. Сергій, є одне питання. Може, ти знаєш, скільки часу забирає зазвичай у організаторів до того, щоб коли вони викладуть відео у цих презентацій? По-різному.
Ну, вони все одно, ну, тобто вони все одно не будуть викладати його ASAP для загальної публіки, тому що який же профіт з конференції. Тобто я думаю, що навіть місяць-два почекають.